коробка передач, это вдаваться, чтобы на ват. Находится вот здесь. Я думаю, что это та коробка, которая перемещает всякие предметы по времени. Это такая коробка, в которую перевозят всякие вещи? Коробка передач. Це телевізор, який передає передачі. Це коли на машині включають передачу, щоб машина не врізалася. Ну, закрутить болтики, щоб щось відкручувати. Щоб закручувати болтики. Щоб закручувати винтики. Викрутка – це така зарядка. Заряджати телефон, можна і телевізор. Щоб викручувати щось. Приклад, гайки, болти всякі. Наприклад, лампа. Щоб світити. Футляр – це треба туди складувати речі. Там одежду. Футляр – це такий вид футболу, тільки там м'яч не круглий, а овальний. Футляр – це таке місце, де живе електричество. Футляр – це така штука, щоб щось знімати. Це тепло, це грій, це чайник. Треба вам чай готувати. Магазинный маркер. В этом магазине я замечал только сережки, хотел маме купить.